Для того, щоб був план, потрібно приймати якісь принципові рішення. Можливо, ти можеш поділитися. Тобто вибухи, не вибухи, собаку гуляємо. Які з рішень, які ти прийняв, або вплинув на прийняття цих рішень в сім'ї, вони були дійсно класними, здоровськими. А які рішення можна переглянути? Ну, головне, коли ми вирішили, що ми не тікаємо, рішення можна назвати так. Україна – наш дім. Що ти можеш сказати про, взагалі, рух волонтерський в Україні? Така крута, сучасна людина. Вона волонтер. Це частина її життя і це норма. Норма. Не якийсь там подвиг чи щось таке. Вітаю, ви дивитесь та слухаєте подкаст «Як ти думаєш?». Мене звати Андрій Сусленко, мій гість сьогодні особливий. Це психотерапевт Антон Семенов. Антон, вітаю. Вітаю. Антона, я з тобою знайомий з 2012-2014 року. Це були перші мої кроки тоді до пізнання себе і до психотерапії. З тих пір я спостерігаю, знаєш, як так, фоново за твоїм рухом, а під час війни повноштабної більш активно спостерігаю за тим, що ти робиш. І це те, про що я хочу сьогодні з глядачами поговорити, з тобою для глядачів. Про твій персональний досвід проживання війни раз, і друге, про твою діяльність під час війни. Про книжки, а точніше про мануали, як спілкуватися з військовими під час війни, як спілкуватися на дистанції родинам, як спілкуватися з дітьми, з волонтерами, з ветеранами, як спілкуватися з командирами. Взагалі, звідки виникла думка така зробити такі мануали? Ось ці дві речі хочеться сьогодні розкрити. А розпочнемо з тебе. З якими думками ти сьогодні прокинувся? Ну, сьогодні Різдво. Тому думки були, чи подобаються мої подарунки дітям та дружині. Це було головне таке переживання. У мене був головний подарунок для дружини. Я зробив мануал, маленьку книжку для неї з її постів, які вона робила останні там місяці. В інстаграмі вони були там присвячені певній темі, це для неї дуже важливо. І там мені настільки подобалися її тексти, що я отредактував їх і задіяв до цього кілька професійних людей. І ми зробили маленьку книжку, тобто це її перша книга в житті. Я дуже хвилювався ночі, я поклав це під йолку, і я думав, чи подобається, чи ні, їй зранку. Оце мої були головні відчуття зранку. До речі, все подобалося, вона була дуже розчулена і щаслива. І так, тому у мене зараз дуже гарний настрій. Я дуже радий це чути. Я це навіть можу через екран відчути, знаєш, ти зарядитись можна в тебе. А якщо подивитися узагальнено на 10 місяців війни і згадати твої ранки, то чим вони були наповнені, думки, на початку дня? Насправді, у перші ж дні я зрозумів, що потрібно вивозити. А для цього, це і загальна якась порада, і особливо для мене, як для людини з впевненим психотипом, порядок, правила і план. Це дуже такі важливі для мене речі. І у мене завжди є на наступний день план. Я знаю, що я буду робити. І це допомагає мені, коли я прокидаюся, відразу відчувати спокій. Я знаю, що мені потрібно робити. Я знаю, що у мене заплановано. Тобто у мене є визначеність. Це головне питання для мене, як для особистості, для того, щоб бути продуктивною людиною, бути спокійною і мати можливість допомагати іншим, і клієнтам, і родині. Тому ось мої перші думки, я припоминаю зразу, який у мене план. Потім вже пішла там все інше, як я себе відчуваю, що краще для мене буде зараз там зробити в тактиці і так далі. Угу. Чи мав ти стратегію родинну або твою персональну тим, як жити з війною до початку війни повномасштабної? Ні. Ні, тобто я не з тих людей, які за кілька місяців були в курсі, готувалися.
я взагалі про це не думав. От. І ну, початок вторгнення ну, приголомшив повністю. Тобто це було таке. Коли я побачив зранку, як люди пакуються, виїжджають звідси, а я гуляю з собакою кожного ранку, і це було на. А ти гуляв цей момент з собакою? Так, це нічого не змінилося і не змінялося всі 10 місяців. Тобто дві прогулянки, ну зараз ми там з дружиною трохи підмінялися, зранку гуляє вона, а я ввечері, тому що рани темніє. Але ну, це таке постійно, тобто вибухи, не вибухи, собаку гуляємо. Ось. І я от побачив, що відбувається, не знав, що про це думати взагалі. Тобто просто дивився навколо і був дуже здивований. А потім ми вже там про це почали думати, вирішувати, що ми будемо робити. А потім як приймати вирішили рішення в такій ситуації? Тут в той момент, коли стрес вже стається, ну, пізняк метатися. Ти використовуєш ті методи, які у тебе вже є, ті способи, які ти натренував заздалегідь. Тобто поради не працюють, коли людина вже в стресі, поради не працюють, людина буде робити те, до чого вона звична. Як психотерапевт, коли я маю справи з людьми в такому стані, я завжди просто допомагаю тим, що говорю, все, що ти робиш, це нормально. Так і роби. Не відчувай провини. Ти використовуєш ті методи, ті технології, які у тебе є, до яких ти звикший. А, мабуть, з загальної точки зору, з суспільного стереотипу, вони не дуже гарні чи там добрі для інших. Але ну, ти все одно нічого не зможеш зараз змінити в своїй поведінці. Ти можеш тільки заспокоїтися. І це головна мета. Спочатку потрібно привести себе до робочого стану. А потім уже можна про щось міркувати. А якщо ти збуджений, коли ти в стресі, це не міркування, це не думки. Це автоматична поведінка, до якої мозок придумує виправдання. Тобто був момент, в який ви вже в стресі знаходилися, і далі, з огляду на те, як раніше навчилися діяти в таких ситуаціях, прийняли рішення з сім'єю? Ні, почали заспокаюватися спочатку. Заспокоюватися. А на основі чого приймалося рішення? Зараз. Тут потрібно розуміти свій стан, така мета-звичка. Відчувати, коли ти в стресі, і не довіряти своїм думкам. Тобто, якщо ти в стресі, не потрібно нічого вирішувати, потрібно заспокоїтися, тому що ти не можеш прийняти адекватне рішення. Ти приймеш рішення, яке у тебе на красній кнопці. І тому ми сіли, і ми там добу балансували одне одного, сім'ю, ну, дітей. Тобто ми заспокоювалися. Так, дивимося, що відбувається. Прямо зараз є загроза чи ні. І от з цим ми працювали до 25 лютого, а 25-го вже ми сіли і вирішували. Так, що ми робимо, коли робимо, за якими умовами. Якщо в бравери входять танки, ми тікаємо. Якщо бравери залишаються нашими, то ми залишаємося теж. Ну, таке у нас було дуже просте рішення. І виходить так, що так як в бровори танки не заходили, то відповідно ви і не виїжджали. Так. Тобто ми всі 10 місяців у себе на лівому березі провели. А можна я запитаю про твоїх клієнтів на цей час? Я згадую свої перші сесії військові, де я як клієнт, а потім свої, де я як коуч з клієнтами. І мені цікаво паралелі провести. До війни, можливо, за місяць-півтора ти можеш зріз таки зробити. Чи висока була тривога, як вона проявлялася у твоїх клієнтів? І про що і як ви говорили вже в перший місяць війни? Ну, тут все дуже просто. До війни тривога не відчувалася.
Тобто ні якоїсь там стратегічного такого тренду, що ми починаємо там хвилюватися, не було взагалі. Люди те ж саме. Мабуть, це така, як і я, як і такі мої клієнти. Тобто люди робили свої справи, у людей були свої особисті проблеми, я їм в цьому допомагав, тобто нічого такого не було. А потім, 24-го, мабуть, ввечері, я розіслав всім клієнтам повідомлення, що я буду добре ставитися до того, якщо вони не можуть працювати в терапії зараз, якщо вони хочуть змінити час сесії чи відкласти на невизначений термін, що я добре до цього ставлюся. І більшість людей просто перенесли. Сказали, так, ми подумаємо, ми теж орієнтуємося, поки, ну, у мене передоплата, тому вони такі, ми коли будемо знати, коли хочемо провести сесію, тоді ми вийдемо на зв'язок. До речі, всі вийшли, всі потім провели, але більшість клієнтів в той час перенесли просто. Але кілька клієнтів, ну, більшість тих, хто був за кордоном, вони просто залишилися, те ж саме в терапії, просто там додалася перша тема, що відбувається, що там у вас, варто чи хвилюватися. От. Потім була тема, як розмовляти з тими, хто поруч, там в різних країнах, тому що вони теж цікавляться і постійно цікавляться, і це вже почало дратувати людей, тому що що їм відповідати? Ну, я сама чи сам нічого не знаю, сам хвилююся, вони ще питають. Ну, це таке. Ну, допомагало щось це. Угу. Це така динаміка. Динаміка зміни і в інтересів тривоги. Добре, піду далі до тебе. Напевно, до того, як в сім'ї ви порядок влаштували. Ти сказав речі, що для тебе порядок важливий і має бути план. Мені цікаво, як ця риса, частина, впливає на ваш добробут в ці 10 місяців. Можливо, ти можеш поділитися. Ну, для того, щоб був план, потрібно приймати якісь принципові рішення. Чи ходять діти в школу, чи займаються дистанційно. Чи гуляємо ми під час комендантської години, чи не гуляємо. Ну, звісно ж, не гуляємо, але собаку виводити було потрібно. Ну, це таке. Це ризик якийсь там, незрозуміло, як влада до цього поставиться, але, ну, всі люди нормальні. Там, у нас, до речі, більшість людей, які залишилися небагато людей, але практично всі собачники були. Тобто, ну, собака, особливо велика, як у мене, ну, це такий додатковий фактор. Тому що він ускладнює все. Вести з собою не варіант, залишати теж не варіант. А що залишається тоді? Ну таке. І ми там теж там, спілкувалися, знайомилися. Я думаю, що тут принциповий момент – це коли дорослі люди залишають контроль над ситуацією, над своїм життям. І транслюють це своїм дітям. Це принципово. Для дітей головний фактор безпеки – це їх батьки. Якщо батьки можуть переживати, батьки можуть лякатися, батьки можуть бути в стресі. Але якщо вони дають посилання, ми справляємося з цим, ми це визнаємо, визначаємо і контролюємо, ну, це дітей заспокоює. Ну, виходить так, що ви в сім'ї показували, ви з дружиною проявляли і показували, що ми пораємося, ми справляємося, в нас виходить. Так, і це не така поведінка, коли діти, ми все знаємо, все буде так, ми робимо так. Ну, ми не можемо таке посилання давати, тому що багато часу ми не маємо таких рішень. Але ми говоримо, у нас є проблема, ми її вирішуємо. Зараз. От ми садимося, і якщо ви чуєте, що ми там трохи сваримося, там, чи там голос підгучнюємо, це нормально, ми обговорюємо, що робити, ми думаємо. Це процес. Ваша робота не заважати, ми зараз подумаємо. Якщо потрібна ваша думка, ми вас запитаємо. Ну і
І багато у нас така, спочатку багато разів так сталося випадково, але потім ми зробили це такою традицією, особливо це був березень, квітень, липень, коли ми ввечері збиралися всі разом і просто говорили про ситуацію, про що ми про це думаємо, що ми вирішуємо, які у нас плани. Тобто ці наші плани ми показували дітям, щоб і пояснювали, щоб вони знали, що ми контролюємо, що ми про це можемо, головне, говорити спокійно, більш-менш. Що є відчуття, якісь там є переживання, є лють до ворога, є дратування через зміни, але ми з цим поримося, і ми більш-менш контролюємо своє життя. Ми не можемо контролювати те, що відбувається, чи буде приліт, чи ні, але ми можемо контролювати своє життя і приймати якісь свої рішення. Чи ходити до бомбосховищ, чи там залишатися вдома і так далі. Чи можна подивитися ретроспективно на 10 місяців з вторгнення і запитати тебе, які з рішень, які ти прийняв, або вплинув на прийняття цих рішень в сім'ї, вони були дійсно класними, здоровськими, а які рішення можна переглянути? Ну, насправді, мабуть, я не готовий такі розказувати про фейк-ньюс свої, про фейк-рішення, тому що, ну, їх не то, що я приховую, а то, що я не знаю, що казати. Тому що якщо рішення казалося, як тільки воно казалося негарним, ми його зразу змінювали. Змінювали. Да, змінювали. Тому... А що з рішень були прям сильними, здоровськими, вони зараз мають хороший ефект, ти бачиш це? Ну, головне, коли ми вирішили, що ми не тікаємо, ну, рішення можна назвати так, Україна – наш дім. Угу. От це було головне, найбільш таке важливе і сильне рішення, яке ми прийняли для себе, яке ми транслювали для своїх дітей і для своїх друзів, для всіх. І для дальніх родичів, які теж є там. Близький, дальній. Це для всіх було дуже таке велике посилання. Для нас це стало головним орієнтиром. Через це 25 лютого, в той же час, як коли ми прийняли це рішення, автоматично це означало, що я і ми всі починаємо говорити українською. До цього ми не говорили взагалі українською. Тобто від слова зовсім. Тільки російською розмовляли. А в цей час все от почалося. Тобто кожного дня з 25 лютого не було ні одного дня, коли б я спеціально не вчив українську, там дві години на день. Ну, помимо того, що постійно там всі СМІ на українську, всі спілкування з людьми на українську, це само собою. І залишаються тільки кілька російськомовних клієнтів, з якими я розмовляю російською, тому що через велику напругу це просто іначе не дасть можливості працювати. Працювати. Тобто людина в стресі, вона не може пояснювати свої думки, і ну, процес терапії буде зупинятися. Це єдине виключення. Ось, ну, тобто от Україна наш дім, тут ми... пускаємо коріння, тут ми залишаємося, наше майбутнє з Україною, це було головне рішення. Воно визначене, можна було прийняти інше рішення. І тут єдність у родини, в першу чергу з дружиною, вона дуже підтримувала всі ці 10 місяців нас і далі буде підтримувати. Дякую, що ти цим поділився. Давай подивимось на професійне життя твоє за ці 10 місяців. Чи був момент, коли ти прям, знаєш, який намб онімів і професійно в тому числі, треба було якийсь час відійти? Якщо так, то як це в такому стані знаходитися? Якщо ні, то як ти швидко повернувся до професійного життя і яку ти сам свою зміну в своїй професії побачив, в своїй професійності? Ну, головна зміна, почну спочатку, то з кінця. Головна зміна – це впевненість в тому, що я роблю. Тому що насправді, ну, так вийшло,
Так вийшло, що все, що відбувалося, і всі виклики, вони підтвердили те, що я правий. Я правий в тому, в філософії, психології, професіоналізму спочатку. Я правий в тому підході до суспільства, до соціуму, який я навчався і які я наукові роботи робив, коли там захищав кандидатську, коли намагався зробити докторську. Ось, це все прямо стало на часі. Періоду занемення не було, тому що насправді гарний психотерапевт той, для кого робота є місцем балансу, тилом. Тобто він її не втрачає, він втрачає все інше, але робота залишається, тому що крісло психотерапевта, воно тебе балансує. Ти на своєму місці, у тебе є робота, у тебе є що робити, у тебе є мета. Це балансує дуже сильно. Насправді, я не говорю за всіх терапевтів, але якщо це у вас не так, це привід подумати, чи ваша це професія. Тому що терапевт, коли він садиться в своє кресло, насправді це правда для всіх професіоналів. Тобто твоя діяльність повинна тобі балансувати. Якщо це не так, то діяльність, в якій у тебе виникають складності, тоді у тебе буде бажання відійти від професії, змінити професію, змінити свою справу, змінити проєкт. І проєкт дуже складно довести до кінця тоді, будь-якої в професії. Тому це такий принцип. Я дуже вдячний тим клієнтам, хто залишився зі мною, хто не відклав свої сесії. Роботи з ними, її було небагато, але вона мене балансувала. Тобто я так, не було такого, що я там раз і повертаюся до професійного життя. І другий дуже важливий момент, що є таке правило в психології професіоналізму, що коли твоя завантаженість невелика, якщо у тебе є що працювати, ти працюєш. Якщо у тебе нема роботи, ти працюєш на те, щоб робота була. Це логіка зрозуміла. Тобто у тебе є твій ресурс, який ти даєш професії. Там 3 години на добу, 8 годин на добу. Якщо у тебе заповнена реальними справами, реальними проєктами там 7 годин, то залишається одна на розвиток і працювання на підвищення твоєї репутації, твоєї завантаженості. Якщо 8, то не залишається, це погано. А якщо у тебе тільки одна година зайнята, ти всі 7 тратиш на те, щоб придбати. І я почав, от перші місяці я почав вести вебінари безкоштовні для волонтерів і для тих, хто хотів допомогти собі в професії, що робити. Угу. І я почав невеличкі волонтерські проекти лише у вересні, коли відчув, що в мене є звідки брати це. Будучи волонтером в якомусь сенсі і працюючи з волонтерами, допомагаючи їм, що ти можеш сказати про взагалі рух волонтерський в Україні? Яка його така метапозиція? Як він можливий саме такий, як тобі здається? Ну, будь-яка соціальне явище, воно відображає стан суспільства. Ну, яке суспільство, такий і волонтерський рух. Яке суспільство, така і влада, до речі. Це все дзеркало, люстерко, в яке ми дивимося, і ну, щось подобається, щось не подобається. Ну, коли ми дивимося на волонтерство, то більш подобається. Коли ми дивимося в інші боки, мабуть, не дуже подобається. Але це все правда. Оця єдність, оця готовність допомагати, оця готовність брати на себе відповідальність за те, що відбувається не тільки з тобою, з твоєю родиною, а навіть з тими, хто поруч, з громадою, ну, це дуже важлива риса, яка відрізняє, наприклад, українця від росіянина.
І це, ну, через це був Майдан, а у нас, а була болотна у них. Ну, це велика різниця. От, і це мені дуже подобається. Я хочу до цього бути приєднаним. Саме до цього. Та причетним. А яка границя волонтерства? Тобто, де там ця межа, яку ти як людина, як професіонал, готовий віддавати саме волонтерський, на волонтерських основах? І в чому ми з тобою спостерігаємо велику кількість пригорівших волонтерів? Ну, тому що, і про це мій курс «Професійний волонтер», він у мене на YouTube-каналі висить, я все хочу його переписати нормальною українською, тому що він ось тут посилання. Добре, дякую. Ну, він такий натужний, там натужна українська, я намагаюся говорити мовою, яку поки що не володію. Ну, це так, люди говорять, що це просто напружує. Ну, і, мабуть, не дуже зрозуміли там головні ідеї, але, мабуть, вони все ж зрозуміли. І тут я говорю, що насправді чисто таке справжнє волонтерство – це дуже великий особистий виклик для людини. Тому що, щоб бути щирим волонтером в справжньому сенсі цього слова, тобто робити безкоштовно, без того, щоб тобі підпитували навзаєм. Тобто справжній волонтер – той, хто просто дає. Тоді він працює дуже добре. А є перша стадія, коли ти волонтер, тому що ти нічого не вмієш, і тобі ніхто нічого не платить. Такий волонтер. Але це насправді не волонтер, це подмастерія, яка працює за досвід. Так. Якщо ти робиш там зачіску безкоштовно, скоріше за все, ти просто не вмієш стригти, і ти так навчаєшся. І є люди, які готові ризикнути, тому що у них нема грошей. От. Ну, це не волонтерство, це такий теж суспільний договір, що ми так. Ти робиш не дуже гарно, а я тобі нічого не сплачую. Це така перша стадія, коли люди там приєднаються до політики, там, наприклад, працюють там в Америці в предвиборних штабах. Ну, це така робота за досвід. Потім у людини настає професійна стадія, людина працює за гроші і грошима міряє свою цінність. Угу. Якщо ти заробляєш, ти цінна людина для суспільства. Не важливо, якою професією, якою діяльністю. Якщо гроші є, суспільство тобі їх дає. Мабуть, це навіть корупція якась. Навіть вона для чогось в суспільстві потрібна. Вона використовує якусь функцію. І ти в будь-якій справі можна бути професіоналом і затребуваність і розмір сплати, вони показують твою цінність. От це професійна стадія. А потім, коли людина стає більш, ніж професіонал, тобто вона впевнена в своїх компетенціях, вона добре робить свою справу, їй потрібно рухатися далі, забезпечувати свій інтерес, свій вплив на соціум. Коли такі речі стають важливими, людина йде до волонтерства. Ну, це ми говоримо про мирне життя. Як це відбувається в країнах Європи. В Британії, в Нідерландах вони особливо показові страни. Тобто в Нідерландах половина населення задіяні в волонтерському русі справжньому. Тобто вони в середньому 4 години на тиждень віддають волонтерській роботі. Половина людей. Якщо ми робимо сріз на досвідчених людей, то вони майже всі. Тобто це показник крутої людини. Така крута, сучасна людина. Вона волонтер. Це частина її життя і це норма. Норма. Не якийсь там подвиг чи щось таке. Наші умови підштовхнули нас бути більш альтруїстичними і наш волонтерський рух він поширився. Але у нас є тренд, і він нормальний, він добрий. Наші волонтери повинні переходити або залишатися от в цій професійній зоні, коли вони роблять щось своє, мають свої гроші, мають свою затребуваність і
визначена, віддають частину свого життя волонтерської роботи. І таких багато, і насправді більшість тих, хто залишився, вони такі. Угу. Вони мають свою роботу, свою професію і щось роблять для фронту, для побіди, для тих, кому потребує допомоги. І всі мої проєкти насправді більше на цих людей розраховані. Якщо ти поруч з людиною і у тебе є хоч трошки ресурсу, півгодини на спілкування, які ти можеш щиро віддати цієї людині повністю, ні для чого, просто щоб допомогти, то мій посібник може тобі допомогти це зробити ефективно. Щоб ти, по-перше, ризикнув це зробити, щоб ти був впевнений, що це спрацює. Більш-менш, але спрацює точно. І це допоможе тобі знати, що потрібно робити. Як допомогти? Люди багато питають. Я починав з цього сам, і потім багато чув це від людей. Вони говорять, як я можу допомогти? І через це насправді і почалися посібники. Вони питали, як я можу допомогти. І ти відчув, що є що сказати, і в різних вимірах вирішив написати ці посібники? Ну, спочатку все було не так глобально, насправді, і проєкт прямо зараз, він потрохи розвивається, і що потрібно ще додавати, це стало зрозуміло тільки ось нещодавно. Спочатку що було? Влітку я почав викладати курс запобігання і профілактики самогубств серед військовослужбовців на курсах. А яка природа його появи? Ну, до мене звернулися командування ТРО, до мене звернулися, що потрібно додати до тих програм, які є зараз, програму в цьому напрямку. Це моя професійна наукова частина, моєго професійної діяльності, тобто моя спеціальність – це мали групи у кандидатській і влияння такої роботи, соціальних зв'язків на стан окремої людини, її залученість до соціуму. І там вийшла головна тема про самогубство у мене була, тому що коли людина втрачає зв'язок з тими, хто з суспільством і з тими, хто поруч, це її підштовхує до самогубства. Якщо людина, будь-яка втрата, будь-яка зміна, це як вона приголомшує, як контузія для людини. І суб'єктивно їй кажеться, що вона втратила всі зв'язки. От якщо їй суб'єктивно кажеться, що вона втратила всі зв'язки, вона в цей момент втрачає сенс життя. Ми живемо тільки для того, щоб бути пов'язані з іншими людьми. Тільки через них ми маємо сенс життя. Ми можемо себе там щось про це говорити, придумувати, але все одно єдина можливість зберегти свій розум і бажання жити, це, мабуть, вигадати собі якусь істоту, з якою мати стосунок. Ну, це такий спосіб, як люди на необжитому острові багато років там могли жити. Вони себе придумували якийсь персонаж, з якими мали якісь стосунки. Тільки так, ніякого іншого. Франкл про це писав те ж саме. Тобто тільки таким чином можна це зробити. Ну і я зробив цю програму, викладав її. І з бійцями, коли ми спілкувалися, я почав проводити, от в той час я почав проводити інтерв'ю особисті з бійцями, з командирами, з ветеранами теж, і питав, як я можу допомогти. Тобто, якщо б не було ніяких там препон, ніяких там недовіри до психолога, наприклад, ідеальний якийсь психолог, дуже досвідчений, що він може тобі дати, да, на яке питання ти би хотів, щоб тобі відповіли. Я не буду відповідати, до мене такої довіри нема, але якщо я зрозумію, я можу написати якийсь текст, на який ти можеш потім подивитися і казати, ну це мені подобається, чи мені це мені допомагає, чи ні. І люди почали дивитися, і перша проблема, головна, яка постала, це проблема
стану після травматичних подій. Тобто одна проблема, яку традиційно вирішують військові, як людині допомогти воювати, але потім, коли людина виходить із бою, вона має досвід, так, який не може осмислити. Вона контужена, якщо можна так казати, контужена не фізично, ну, але може і фізично, а психологічно. Вона бачила щось таке, зробила щось таке, бачила, як хтось зробив щось таке, що просто не поміщається, не вкладається в психіку. Що таке може бути? Ну, там принциповий момент – це робота з тілами загиблих. Тобто, ну, коли там церемоніальні команди не справляються, вони залучають звичайних бійців. Ну, а це така робота, там, частини тел, там, щось таке, тіл. От. Ну, і тут і цих, після цього точно потрібна якась допомога. І офіцери МПЗ, інструктори, просто бійці, вони вирішують, як допомогти. От вони повертаються, вони дуже погано виглядають. Я хочу допомогти, у мене є час, у мене є освіта психологічна, але я не знаю, що робити. Ну, мене до цього не готували. Ну, якщо ти там до психології залучився, ти знаєш, що базова психологія – це одне, це дає такий ґрунт, але всі методи ми навчаємося вже спеціально, окремо. В спеціалізаціях, так. Да. От. І тут такої спеціалізації майже ні у кого нема, і курсів по такої спеціалізації нема. Тобто, насправді, як вирішилося, як виявилося, організованих таких курсів наукових дисциплін майже нема в світі. І ну, якісь теорії є, там тут теорії Карла Роджерса дуже допомогли, тому що він дуже схожими речами займався в середині 20-го століття. І я зрозумів, що от, якщо я це зроблю, це дуже допоможе. Ось тут я можу бути максимально ефективним, наскільки я можу. Це небагато людей, окрім мене, можуть таке зробити. До мене є вимога. Запити довіри. Запит. І я пішов з цим працювати. Потім багато людей, що залучилися до цього. І волонтерська наша команда, яка мені допомагає з тим, щоб все відбувалося. Там із сайтом, із презентаціями, і з версткою, ну, все-все-все, із дизайном. Яка, основа спілкування з тими, хто пережив травматичний досвід? Це основа. Як мені, можливо, 2-3 речі, скажи, такі важливі? Ну, тут потрібно зрозуміти, що є стадії. Тобто є прості етапи, це не захисні стадії роботи горя, як їх описує Елізабет Кюблер-Росс, які всі люблять говорити, там, це робота горя. Насправді вона взагалі писала про прийняття своєї терміна своєї смерті, її роботи. Вона, оці отрицання, а потім прийняття, ну, там 5 стадій. 5 стадій. Так, це захисні реакції, і насправді вони не йдуть в тому порядку, в якому їх, звичайно, використовують. Вони змінюють одне одне в залежності від обставин і того, як людина відчуває. Тобто, якщо ви дійшли до прийняття навіть, це не означає, що тема не повернеться. Насправді так не буває. Ну, втрата завжди з тобою. Це, мабуть, сама складна робота, яка зараз у мене стоїть, тому що я зараз прямо зараз я працюю над посібником про те, як розмовляти з людиною, яка втратила близьку людину. Ну, це дуже така складна робота. Ось, потребує багато душевного ресурсу. Інтерв'ю, і робота з матеріалом. От. І я поки не готовий тут щось таке прям давати, якісь поради. Але про травматичний досвід, як більш простий випадок, якщо можна так казати. Так. Тут загальні рекомендації, вони ті ж самі, що і в втрат будуть, але ну, їх проще використовувати. Що ми розуміємо? Спочатку потрібен контакт, щоб встав зв'язок.
Для цього потрібна безпека. Якщо людина напружена, не довіряє, вона не йде на контакт. Потрібно забезпечити безпеку. І тут такий прийом вдалося сформулювати, і він дуже гарно собі показав. Це питання, як ти, чи можеш трохи допомогти. Тобто просити ту людину допомогти. Да, ми не пропонуємо допомогу, а ми запрошуємо допомогу. Угу. Це такий контрінтуїтив, який дуже добре працює. Тобто я не намагаюся тобі допитувати, я не намагаюся щось про тебе визнавати. Тому що людина насправді сама не знає, що відповідати. Вона не знає, що вона відчуває. Вона не знає, які у неї плани. Вона нічого не знає. Вона повністю приголомшена така і розгублена. А коли я питаю, чи є трохи ресурсу, зовсім трохи, щось потримати. От потримай, поки я там автомат, поки я шнурки завяжу. Ну, це людина зразу розуміє, що вона може зробити. І що відбувається? Відбувається безпека, відбувається зв'язок. Людина сама показує, що вона не дуже справляється. Ну, їй потрібна допомога, вона вразлива. Тобто людина мені показала свою вразливість. Це завжди шлях до довіри, до контакту. Це завжди шлях до довіри, так. Ось. І потім це дає можливість почати розповідати про себе. Якщо я звернувся за допомогою, ти мені допомагаєш, то я можу, у мене є від тебе право розповідати про свої справи трохи. І угу. Ось втора стадія – це розповідати про те, що відбувається. Насправді людина розгублена, тобто дезорієнтована. І коли я розповідаю про себе і те, що відбувається навколо, вона орієнтується. Це друга стадія. І коли ти розповідаєш, я зараз рахую набої, я зараз повернувся звідти, я зараз планую, що завтра буде там ось те, для цього мені потрібно там, не знаю, там побудувати окоп, чи там привести в порядок свій одяг. Все, людина долучається до простих справ, до реальності. У цей момент. І вона орієнтується. Це дає безпеку. Це перше. І насправді частіше цього вже достатньо для того, щоб далі люди самі почали щось робити. Ну, все, спілкування пішло. Ну і далі там далі поради. По-перше, там техніка безпеки, щоб знову не навантажити людину. Мені потрібно розказувати там про свої проблеми, про видавати свої там емоції, лють до когось. Ну, це не допомагає, це знову напружує людину і безпека буде втрачена. А потрібно продовжувати розповідати про себе все, що завгодно, про своє минуле, про своє теперішнє, про своє майбутнє, про свої мрії, мабуть, все, що завгодно. І в якийсь момент людина відчуває себе настільки в безпеці, що та напруга, яка у неї усередині, вона не буде її вже стримувати. І вона йде через розповідь. Mm-hmm. І людина починає говорити, як у ній. Вона отримала якийсь зразок, вона отримала безпеку, і вона починає говорити про себе. І тут важливо дати їй говорити все, що завгодно. Тобто не сперечатися. Вона має право дивитися на те, як дивиться. Тут є тільки один, знову тільки один важливий момент. Чому от важливо було зробити максимально практичний посібник, він дуже простий повинен бути. Тут тільки один момент. Якщо людина збуджена, вона не рефлексує. Процес осмислення досвіду не йде. І це така головна проблема, з якою столкнулися волонтери на деокупованих територіях. Люди розповідають про свій досвід, багато насправді розповідають про свій досвід, але дуже збуджений, і це розповідь по колу.
Вони постійно одне і те ж. Багато емоцій, сльози, тремтіння в голосі, і вони про це говорять, але нічого не відбувається. Ніякої користі від цього ні. Тому головне правило – не давати людині збуджуватися. Яким для чином? Цього, для цього просте питання – а що було до цього? Потрібно звернути увагу від травматичної події в минуле, де людина знає свої відчуття, там досвід осмислений, це ґрунт. Там болото, тут ґрунт. Потрібно відступити. Далі трясіна, не потрібно туди ходити. Нічого доброго не буде. Потрібно відступити, знову зорієнтуватися і знову зробити крок. Так стежки по болоту і кладуться. Окей, окей. Це звучить як зрозумілий степ-бай-степ механізм. Так, ну, мені таке запитали. Тобто, от перша людина, яка поставила мені це запитання, Сергій Велічанський, дуже йому дякую за це, тому що він зробив те, без чого психотерапевт не може працювати. Він зробив запит. Нормальний, чіткий запит. Він казав, мені потрібна дуже простий, чіткий алгоритм. Перша, друга, третя. Коли, що робити? Я зрозумів, коли я в контакті з цими бійцями, я сам нічого не розумію. Вони нічого не розуміють, я нічого не розумію. І мені потрібно, щоб у мене була бумажка, і він теж сказав, що йому потрібна пам'ятка. Не якийсь там текст в телефоні, чи щось таке, що можна було мати в руці, щоб достати, подивитися, згадати і почати з цим працювати. 2-3, там 4 пункти, які потрібно використовувати. І ось так і вийшло. Але це потребувало кілька місяців. Так з'явився посібник «Як ти?». «Як ти, брате?». «Як ти, брате?». Так з'явився, або «Як ти, сестра?» виходить. Ну, тобто, я так розумію, що це «Як ти, ось, будь ласка». А його там поміняти нам буде, щоб можна було прочитати. «Як ти, брате?». Ну, все як добре брати, видно як було, дзеркально. Да? «Як ти, брате?», «Як ти, сестра?». Далі з'явилися твої дописи і мануали про спілкування з людьми на відстані. Наскільки розумію, ти реагував таким чином на запит, який є в суспільстві, на дистанцію між сім'ями, які живуть в різних частинах світу зараз. Хто в Україні, а їхня частина світу в Європі, наприклад. З України на сьогодні, за даними United Nations, на вчора принаймні, від 5 до 7 мільйонів отримали тимчасовий захист, відповідно, не є в Україні. Тобто багато сімей в розриві. Багато контакту. Так, ну і сім'ї військових теж саме, тому що якщо хтось із сім'ї на фронті, це теж стосунки на відстані. І можливо, ти можеш фундамент нам також тут дати. На що дивитися, як входити в таку розмову, про що не говорити, як говорити? Тут було трохи легше насправді, тому що тема стосунків на відстані, вона відома психотерапії, скажімо так. Є дослідження про неї, більше ані якісні, ані численні, але їх багато. І тут потрібно просто зрозуміти умови. І цей посібник був другий, тому що постійно були такі, помімо того, що були запитання від журналістів, від людей, як з цим поводитися, якщо вони вирішували там прямо свої тимчасові проблеми, вони говорили, а що зробити з ними, як зберегти стосунки, як їм допомогти. І я почав їм відповідати, що ви допомогти тут не можете і не потрібно цього робити. І тут було, люди були дуже здивовані, і я зрозумів, ну, у нас своє таке коло психотерапевтичне, ми нормальних людей не завжди розуміємо, тому потрібні запити насправді. І люди казали, як так, ну, це ж неприродно. І потрібно було пояснити, що насправді саме це і природно. І тут потрібно розрізняти. Щоб допомогти в інтеграції травматичного досвіду, обов'язково потрібно бути поруч в психологічному сенсі.
От. А людина, яка не психотерапевт, їй потрібно бути поруч фізично, тому що контракт не може їх поєднати. Ось. А тільки коли ви поруч, ви можете допомогти людині. Коли ви на відстані, ви допомогти людині, ну, тобто, просто щось за неї зробити, ви не можете, звичайно, крім там окремих ситуацій. А люди, що? Люди намагаються допомогти, не можуть, і тому що не розуміють обставин, і тому що фізично не можуть. Через це відчувають провину, це додає напруги в стосунки, якби виникають якісь суперечки, обтяженість, і люди починають відмовлятися від спілкування, уникати його, і це дуже, ну, недобре. Через це знову відчувають провину і перед собою, тому що відчувають, що їм потрібні стосунки, і перед людиною, тому що відчувають, що їм теж потрібно. А якщо там ще діти, ну, це додає батьки, все додає. І все погіршується. Стан людини погіршується прямо зараз. А якщо стосунки вдається зберегти, підтримувати, то люди отримують якусь щось, ресурс прямо зараз, і це їм допомагає. І потім, коли вони не повертаються як два незнайомця. Тобто, звичайна проблема при поверненні – зрозуміти, що все ж ти не дуже добре розумієш людину, яка повернулася. Вона змінилася, і потрібно знайомитися заново. Але якщо були стосунки на відстані, ви постійно знайомилися заново, і ця робота не накопичується. Краще поєднатися. А це вийшло через те, що люди почали скаржитися, що коли бійці повертаються на відновлення до родин, на побажання, просто на який там час, дуже складно виникають. Тобто спочатку всі радіють, а потім виникає напруга, незрозуміло, що відбувається. Я пояснював, що це через те, що вам потрібно знайомитися з людиною. Попереду у тебе і у команди «Як ти, брате», наскільки розумієш, ще 4 матеріали мінімум в розробці. Це мануал по тому, як розмовляти з дітьми під час війни, «Як ти, сонечко». Це той мануал, про який ти вже зазначив і говорив, як розмовляти з тими, хто втратив близьку людину, «Як ти». І я читав у тебе і бачив великий інтерес до цього, як говорити з командирами військових підрозділів. Ну, тут командири. Трохи не так. Там, «Як ти, командири» – це те, що я з самого початку почав робити, коли почав співпрацювати з силами ТРО. Це такий психологічний посібник для молодшої командної ланки, для ротних і комзводів. Що може їм порадити психотерапевт, щоб їм було краще виконувати свої обов'язки. Тобто я звертаюся тут до командира, говорю, як ти, командири, потребуєш там авторитету, хочеш, щоб підлегли тобі поважали, є рішення. Ну, щось таке. Тобто, ні, це не для тих, хто поруч з командирами і думає, як би з ними розмовляти. Але насправді розуміння того, що відчуває командир, в чому його функція, вона допоможе всім. І тут я відразу можу сказати, тому що, ну, це така дуже, не моя, але дуже глибока мисль, що справжній лідер, ну, я відхожу від теми лідерства, тому що є такі програми, люди про це працюють, і вони трохи про інше. І людина, яка виконує оцю функцію лідера для інших з психологічної точки зору, це людина, у якій на вході не визначеність, а на виході визначеність, впевненість. Тобто, командир в тих умовах, що він не знає, що відбувається, що саме точно буде, мабуть, у нього якісь обставини, ризики, але його підлеглі, щоб вони відчували, щоб могли справжнє виконувати свої обов'язки, їм потрібна визначеність, їм потрібні конкретні не накази як такові, а їм потрібно бути впевненими, що
є якісь межі конкретні, що вони знають, що відбувається і що від них потребується. Оця впевненість як загальний параметр – це те, що генерує командир. Все інше – це вже способи, як це зробити. І якщо ця функція є, то буде і авторитет, буде і дисципліна, буде як-то приналежність у ребят, у хлопців. Тобто вони хочуть бути з тим командиром, який дає визначеність. Якщо він дає правила, а вони розуміють, що це правила, які будуть використовуватися. Визначеність. Якщо закон не працює, це не визначеність. Ми знову не знаємо, що відбувається, як правильно. На що звертати увагу, на що не звертати увагу. Це теж визначеність. Не звертайте увагу там на погоду. Якщо ви працюєте з мінометом, потрібно що? Потрібно там скорість вітру впливає. Що ще впливає? Оце впливає, це впливає, а оце не впливає. Це визначеність. Людина це розуміє. Ну, то це просто тактичні якісь там навички. Да? Все, людини проще. Вона, у неї є впевненість, вона знає, що робити. Вона перше там для окопа, перше, щоб його не заліло водою. Да. Якщо ви стратегічний, тактичний, щоб він достатньо глибокий, щоб тобі не накрило осколками. Два правила. Зрозуміло? Зрозуміло. Копай і відводи воду. Все. Людина розуміє, що відбувається, що від неї потребується, і людина працює. Якщо людина сумнівається, їй важко. Це не означає, що вона не впорається, але якщо, чим більше визначеності, тим буде легше. Так, зараз час занадто невизначений, і ті, хто можуть підсилити інших у визначеності, та, це дійсно велика сила. І це ми говорили про посібник, як ти командири. А ще ви працюєте над посібником, як ти ветерани. Яка його буде мета? Його мета – допомогти тим, хто повертається, адаптуватися до цивільного життя. Це величезне завдання. У нас були проблеми, коли закінчилася гостра фаза АТО. З цим були проблеми. Це досвід, який я постійно зараз вивчаю. Я спілкуюся з ветеранами, з тими, хто з ним працював. У нас багато волонтерів і військових, які були залучені до АТО дуже сильно. Потім хтось там переходив до цивільного життя, хтось ні, зараз вони знову залучені. І весь цей досвід я вивчаю, щоб зрозуміти багато речей насправді. Іноді не очікуєш, що якась фраза може образити, якийсь там вислов. Ну, нічого такого. Але люди реагують і вони говорять, ні, так не можна говорити. Ну, це ображає. Такими словами пояснювати не можна. А якісь речі кажуться важливими, але насправді не важливі. От для таких посібників це така дуже великий професійний виклик для мене. Це мене дуже надихає, але і додає багато сенсу в житті зараз. Тому що зробити таку роботу дуже важко. Тобто, щоб не пояснювати, не розжовувати, як написати великий підручник по психології, це легко. А його ніхто не буде читати. І він нікому не допоможе. Тому що ми завжди маємо ситуації, коли ми плохо думаємо. Великий стрес. Тут потрібно просто, точно, роби раз, роби два, роби три. Але щоб ці до такого зжати інформацію, щоб це було точно те, що працює, багато досвіду потрібно поєднати. Виявити головні закономірності і зробити, пояснити їх дуже простими словами в одному-двох реченнях. Чому так? Ось. І це багато роботи потребує. Щоб людина, багато хто допомагає ветеранам, допомагає тим з працевлаштуванням, з здоров'ям, з відносинами з родиною. Але поки все, що у нас працює, це коли дуже професійна, досвідчена людина особливо допомагає особливому ветерану.
ну, як в психотерапії, особистий випадок, і психотерапевт повністю дає свою увагу на якийсь час і допомагає людині особисто. Але ну, таких професійних людей, ну, їх не може бути багато. І моя мета – зробити, допомогти так, допомогти людям допомагати одне одному, щоб вони знали прості речі, які підтримують, які допомагають. Не потрібно вирішувати проблеми інших людей. Їх ніхто, навіть психотерапевти, не вирішують. Але додати допомоги, додати підтримки, щоб люди відчували, що вони не наодинці, що вони не самотні, що вони залучені до всіх, що, що не ображати їх зайвий раз. Ну, не потрібно ображати. Але коли люди не знають, як поводитися з ветераном, вони ображають, тому що просто роблять помилки. А потім, щоб далі не ображати, насправді ми всі дуже дружні одне до одного. Але щоб далі не ображати, ми відчуждаємося, перестаємо спілкуватися, щоб не образити. А людина остається наодинці в своєму паттерні і сама не розуміє, що з нею відбувається. І тут я хочу, щоб був посібник, який допоможе і ветерану зрозуміти, які у нього головні завдання насправді, щоб все вийшло. Працевлаштуватися? Ні. Це наслідок його адаптації. Якщо він добре адаптується, він знайде роботу. А якщо він знайде роботу, але не адаптувався, він її втратить. Я бачу... Тут запит з двох сторін, мені здається, мусить бути не лише самого ветерана до себе, але і частина, яка поруч приймає. Так, ті, хто поруч. Тобто цей посібник фактично і для самого для ветерана, всіх. І для тих, хто поруч, для всіх. Ну, як і про травматичний досвід, насправді, коли людина сама розуміє технологію, коли вона може допомогти іншим, вона може допомогти і собі. Хоча б вона розуміє, що їй потрібно. Якщо я в травмі, якщо я травматичний досвід отримав і заздалегідь прочитав цей посібник, заздалегідь особливо важливо, я можу до тебе прийти і сказати: Андрію, кажи, що я можу тобі допомогти, щось просте. У мене проблеми, у мене травматичний досвід, я поки не знаю, як до цього ставитися, я відчуваю собі наодинці, я дуже розгублений, але якщо ти читав посібник, тобі не потрібно, щоб я це зміг сказати. Ти і так це знаєш. Я просто прийду і кажу: залучи мене до чогось. Ти говориш: ну, копай поруч, давай покопаємо. Чи там давай там щось ще поробимо. І ми починаємо робити разом. І ти знаєш, що це алгоритм, я знаю, що це алгоритм. І це навпаки допомагає. Люди, це було таке дуже регулярно виникає питання, чи допомагає, коли люди знають, що ти працюєш за алгоритмом? Хороше запитання. Воно через те, що постійно очікують, що люди будуть використовувати психологію, НЛП всякі через маніпуляцію. Що це насправді не психотерапія, а психотехніка. Ну, якщо ми розуміємо різницю. Підміна понять певних. Ну так. Але якщо ми допомагаємо, щиро допомагаємо, то це не маніпуляція. І от цей посібник, він дає відчуття, що ну так, все щиро. Людина мені допомагає, він нічого не хоче від мене, а просто така допомога. А ця людина теж нічого від мене не хоче, вона просто хоче, щоб я їй допоміг. Нічого іншого. Тобто чесна рекомендація, щира. Для того, щоб глядач і слухач міг отримати цей посібник, в йому чи їй потрібно зайти на сайт якти.com.ua. Там можна знайти два посібники, які вже готові. Як ти, брате, слеш сестри, це перше. Зробиш таку штуку. Тут. Так, далі. А друга, як ти, коханий, кохана. Вони вже доступні і онлайн, і можна замовити в паперовому вигляді. І в розробці ще 4 проекти. Але як ти кохана, як ти коханий, у нас тестовий екземпляр от, ось ці є, і він тут на скабу зроблений, але це тільки тестовий екземпляр, тому що ми робимо от, в такій от, гарній перепліті, тому що ну, це дуже впливає на сприйняття тими, хто їх залишає у себе. Тобто в кишеньку, щоб поклали, вам потрібно, щоб краще виглядав.
І посібники «Як ти брати» вже є і надруковані, ми їх відразу відсилаємо, коли їх замовляють, друковані версії. Пишіть, скільки вам потрібна кількість, замовляйте на сайті, ми зразу відправимо. А посібники «Як ти кохана» тільки зараз є в PDF-форматі для завантаження, їх можна замовити, але поки ми їх не відсилаємо, ми зараз збираємо гроші від усіх, хто хоче бути причетним до проєкту, хто хоче допомогти з цим, ми збираємо гроші на перший тираж, як зберемо, зразу будемо друкувати. Тобто ці посібники безоплатні? Так, вони, люди сплачують тільки пересилку новою поштою, і все. Тобто фактично, ми за донати, за волонтерські збираємо гроші. Донати, друкуємо, і наша команда працює повністю на волонтерських засадах, тобто ми витрачаємо гроші тільки на послуги друкарні. І все. Все інше люди роблять по волонтерці. Дизайн, редактуру. Я дуже вдячний. Там багато людей, кожен посібник, окрім постійної команди, залучаються ще багато людей, які дають свої поради, консультації, редактури. Говорять, зрозуміло чи не зрозуміло, які пробують використовувати. Багато колег моїх, я дуже їм вдячний, цивільних і військових психологів, які діляться своїм досвідом. Тобто, насправді, я це не стільки там авторська робота якась, да, роботи тут багато, але це більше узагальнення загального досвіду, який вже є. Тому що в мірі такі завдання, які ми зараз вирішуємо, ну, майже ніхто не вирішував. Тобто, тут потрібно прямо тут і зараз збирати досвід, його узагальнювати. Наприклад, ну, до речі, культурні відмінності, вони теж впливають. Тобто те, що працює для ізраїльтян, не буде працювати для українців, якщо просто зробити переклад. Якщо був така, була така інструкція, її нема, але навіть так вона би не працювала. Потрібно адаптувати, щоб люди зрозуміли, що потрібно зробити. Тобто те, ви піонери в якомусь сенсі. І виходить так, що осмислення, яке ви робите, і узагальнення, яке ви робите, воно може мати велику цінність в майбутньому і для інших країн, і інших конфліктів, наприклад. Так. Ну, я сподіваюся, що їм це не буде потрібно. Тому що, ну, такий жах в 21 столітті, це просто досі не уявляється просто в сознанні, в мозку, як це може бути. Але, ну, насправді постійно є якісь конфлікти в світі, і насправді просто цими питаннями, мабуть, в конфлікті в Сирії, да, ніхто не займався з таким підходом, більш таким сучасним. Але я розумію, що у них ті ж самі проблеми, мабуть, є. В завершення дві рубрики в «Контрбліц» і «Бліц». Я тебе до них не готував, але тим не менш. Контрбліц – це рубрика, де ти ставиш мені запитання, якщо воно в тебе є, а я на нього щиро відповідаю. А Бліц – це рубрика, в якій в мене є набір запитань до тебе, де ми спробуємо коротко на них відповісти. А що спочатку? Тож, якщо в тебе є контрбліц спочатку. Ага, тобто потім ти мене... Якщо хочеш, можемо замінити, я зроблю спочатку Бліц, а потім ми переграємо, і в тебе буде час на подумати. Так буде краще, а потім, якщо ти захочеш після моєго контрбліца щось ще додати, ну я буду... Добре, давай. Тоді Бліц. За ці 10 місяців яке місце в твоєму житті займає віра? Бліц – це про те, що потрібно коротко чи зразу, чи відразу відповідати? Подумай, але коротко. Ну, для мене ці 10 місяців питання віри, воно не філософське, а воно саме те, про що ми починали. Воно про ті рішення принципові, які я приймаю. Якщо я в них вірю, я сильна людина. Я в них вірю, і це мені допомагає. Угу. А яке місце любові за ці 10 місяців у твоєму житті? Ну, величезне і постійне. Ну, я дуже вдячний тому, що моя дружина в перший день вторгнення сказала, що я від тебе не поїду. Ну, ми вирішуємо разом. Ну, і от всі 10 місяців це рішення, воно зі мною, воно мені гріє. Ну, це не передати,
яке значення це для мене? Ти знаєш, моя дружина, я зроблю ремарку, моя дружина в якийсь момент, я в Європі, і зустрів війну тут, і вона тільки через місяць приїхала. І це було ще так, під питанням, в якому сенсі, якийсь час. І потім вже в червні ми мали розмову, що вона каже, ну, я вирішила, що я буду вибирати просто бути з тобою, і тоді це знімає всі питання. І це дуже підсилює. Це дає багато. Тому я можу в якому сенсі розділити те, що ти кажеш. Яке місце надії зараз у твоєму житті і що її підживлює? Ну, надія – це таке питання в наш час. Серйозне дуже. Насправді, можна, надія – це довіра. Якщо ми говоримо про конструктивну діяльність. Якщо ми вже в бісілі, то надія – це єдине, що залишається, це надія на інших. Ось, поки є можливість, потрібно надіятися на себе. Бісілля – це поганий стан, і вся психотерапія працює на те, щоб людину звідки витягнути. За ці 10 місяців з моменту вторгнення, що з того, що ти про себе дізнався, тобі складно прийняти, тобі не подобається? Ну, я багато чого пережив до, в особистому плані. Такого, щоб щось таке прямо мене здивувало. Напевно, такого не було. Але головне питання це для будь-якої насправді, мабуть, людини. Зараз я трохи захищаюся. Так, це узагальнює питання. Це не тільки я, це всі. Ну, розуміти, наскільки обмежені особисті сили. Тобто, з одного боку, ми говорили про те, що потрібно не діятися на себе, а з іншого боку, щоб це працювало, насправді потрібно постійно нагадувати собі, наскільки обмежені наші сили. І це дуже важливо, наприклад, коли люди хочуть, щоб ти допоміг, просто казати, я не можу. Просто фізично не можу, психічно не можу. Просто не знаю, що правильно відповісти. Я не знаю, як ще тобі казати. Я не знаю, як тобі справитися. Я можу тебе підтримати якимось чином, але я не знаю, як вирішувати твої проблеми. Ну тут я знову захистився, тому що це професійне кресло. Тут я говорю, я не знаю, як ти будеш вирішувати свої проблеми, я можу тобі допомогти. Це стандартна процедура. Але для себе, ну, я можу казати випадок. Коли я перший раз написав посібник «Як ти, брате», наш волонтер Іван Сімоновський, член нашої постійної волонтерської команди, наш військовий експерт, людина, яка була важко поранена, має бойовий досвід, я йому показав цей посібник і казав, ну, як тобі? Прочитав і казав, що ну, нічого не зрозуміло, дуже великий текст, багато термінів і такий список, ну, в общем, все потрібно покращити. Я такий трохи приголомшений такий був, ну, він мені дуже подобався. Я написав і був такий, дуже пишався тим, що я зробив цю роботу, як казав. Ну, і це було за 3 місяці до того, як вийшла фінальна версія. Тобто після цього я була така постійна робота над собою, ти не дуже зрозумілий, ти не дуже гарно про це розповідаєш, і таке. Піду тоді в іншу сторону. Що зі своїх якостей або ціннісного каркасу, що ти відкрив за ці 10 місяців, тебе надихають, тебе підсилюють, тобі подобається про себе? Мені дуже подобається, що я вийшов за рамки психотерапевтичної роботи. Що є складовими твоєї головної перемоги за ці 10 місяців? Якої перемоги? Хороший вопрос.
Тоді, що ти можеш визначити як твої головні перемоги? Ну, головна перемога зараз для будь-якої людини, якщо є відчуття, що ти справляєшся, впораєшся. Якщо твої діти це бачать і теж так вважають, ну, це головне. І в тебе головне, це що ми можемо навчити дітей, це бути людьми, які справляються самі, які можуть надіятися на уряд, на військових, і це потрібно робити, але які керують своїм життям. От це головне. Що заставляє тебе плакати, як в перший день війни? Ну, в перший день війни я не плакав. Як-то таких слів українською не знаю, щоб описати свій стан. Але, ну, я плачу постійно в душі. Це, ну, частина роботи психотерапевта. Я плачу разом зі всіма своїми клієнтами. Ну, це частина моєї роботи. Для мене це нормально. Якщо це не нормально, ти не можеш працювати як психотерапевт. Можна бути консультантом, можна бути ментором, ще якісь там соціальні ролі в нашому напрямку, якщо ми говоримо. Але бути психотерапевтом можна тільки, якщо ти ридаєш, ти відчуваєш, як ридає людина, навіть коли вона не ридає. І ридаєш разом з нею. Ну, це і дає тобі зв'язок, цю довіру, коли ти можеш працювати. Якщо ти настільки не співчуваєш людині, ну, ти можеш просто проконсультувати. Сказати, ну, в середньому стільки відсотків людей повертаються із евакуації, стільки не повертаються. Ну, це такі дані. Але відчути, як людини рветься душа, коли вона поїхала з України і не знає, що робити далі, ну, цьому потрібно співчувати. І на завершення, та людина, якою ти стаєш за ці 10 місяців, вона тобі подобається? Ну, якщо б вона мені... Так, я керую своїм життям. Я роблю з себе людину, яка мені повинна подобатися. А якщо це буде по-іншому, я не буду нічого робити. Так, я роблю з себе таку соціалізовану людину, яка більш відкрита. Тобто це професійна проблема психотерапевтів. Ми дуже відчужені люди, насправді. Замкнуті, відчужені, тому що, ну, в професійному кріслі чому так легко? Тому що ти повністю ігноруєш своє особисте життя. Ти співчуваєш всіми своїми силами, але твої переживання не повинні ніяк впливати. Тобто таракани психотерапевта повинні бути в окремому, окремому загоні від тараканів клієнта, а то вони починають розмножатися. О, їх потрібно поділяти. Ось. І для мене цей професійний виклик бути залученою людиною, відкритою людиною. Але оці професійні кордони, професійні якості всі зберігати. Це така... Це для мене по-новому. Контрбліц, тоді запитання від тебе, якщо вони є. Ну, у мене головне запитання, з якого я зараз починаю всі розмови з людьми, з яким не спілкувався якийсь час, я спрашиваю, як тобі можна допомогти? Як тобі може допомогти психотерапевт, психолог? Мабуть, якийсь ідеальний психолог, який все знає, всі психологічні знання на світі, немає ніяких ризиків, є на все відповіді. Що б ти запросив у цього психологічного джина? Ти маєш знати, що як тільки ти це сказав, в мені побігла така електроенергія, така дуже, яке ж слово тут підібрати. Від страх, що може бути допомога, і одночасно, що начебто можна якби голим стати. Так, і тому питання, я не потребую відповіді насправді, тому що це публічний простір, і відповісти в цьому просторі без підготовки, наприклад, ну, мабуть, неможливо. Але я хотів його задати, щоб разом з тобою
це питання відчули багато людей і теж про себе подумали. І насправді, якщо ви хочете після цього написати мені, наприклад, в Телеграм-чат, чи просто в Фейсбуці на повідомлення, пишіть, я відстежую всі запити, мабуть, не сразу, відразу, а відповідаю, але відповідаю завжди. Ось. І тоді друге питання тобі. Чи є у тебе, ну, воно теж ще більш складне. Чи є у тебе стереотипи, як розмовляти з людьми, які когось втратили? Ні, я не говорю про наступний, про теперішнє. Як би ти зробив це до війни? Якщо у твого друга хтось помер, да, і ти його зустрів, да, як ти почав би розмову? Що б ти робив? Я пригадую зараз ситуації подібні. І пригадую набір знань, які в мене є щодо цього. Я знаю, що треба просто поруч бути фізично. В режимі дотику поруч. Я висловлю співчуття. І показую, що я є тут, якщо потрібно буде. Хоча я щиро не знаю, що саме може бути потрібно. Я пам'ятаю це так. А як ти показуєш, що ти поруч в такий момент? Як би ти показував? Це можна робити через маленькі прояви піклування або турботи. Це склянка води, якщо ми десь в закритому просторі. Це до прикладу. Організація побуту навколо, щоб дати людині простір в своєму стані знаходитись. Відвести, привести, сісти, зайти, сходити, там документи, ще щось. Тобто звільнити від додаткового навантаження цю людину. Для мене це прояв піклування, звичайно. Створити простір, якому... Чи ти хочеш потурбуватися особисто, не забирає інші справи на себе, а особисто, наприклад, ну там зробити гарячого чаю. Так? Ти запропонуєш чи зробиш і принесеш? Класне питання. Тепер після цього запитання я, напевно, спочатку зроблю, що я буду чай пити. Хочеш зі мною? Ага, тобто ти зробиш для себе і залучиш. А не так, що ти зробив чай, принес і людині такий раз і даєш там, ось тобі чай. Скоріше так, я пам'ятаю, що в моменти, в горісні моменти, не завжди хотіли люди, мама, наприклад, моя, коли втрати були в широкій сім'ї, то не відразу хочеться води. Скоріше, не знаєш, чого хочеться. І от відповідно, краще мати це в руці. Так. І от подивитися, зараз от ми трохи з тобою про це розповіли, і ти мені дуже допоміг. Тому що оцей паттерн зробити чай, вирішити зробити чай для себе і залучити до цього, це знімає з людини відповідальність і напругу оцей прямої комунікації, типу ти хочеш чаю, не хочеш чаю, там, тобі допомогти, не допомогти, на тобі чай. Це все грубовато. Да? А от якщо ти говориш, і це відчувалося відразу, там, я буду для себе робити чай, тобі зробити? Така залученість. Тобто людина, якщо вона не хоче чаю, але хоче бути залученою до іншої людини, вона може просто погодитися, дати можливість чомусь спільному статися. Дуже добре, дякую. Я тобі дякую за ці запитання, також провокували набір думок. Але ми мусимо завершувати на цьому етапі. Я тобі хочу сказати дякую. Глядачі, слухачі мають знати, що Антон Семенов, український психотерапевт, був у нас у гостях в подкасті «Як ти думаєш?». Ми з тобою, Антоне, пройшли по тому, як ти персонально і частково твоя сім'я проходить через 10 місяців повномасштабної війни, і про твою професійну волонтерську роботу про посібники з серії «Як ти, брати, сестри?». На сайті «Як ти.com.ua» можна знайти вже два посібники, доступні як онлайн, так і один з них в матеріальному вигляді, і ще на чотирма ви працюєте. Якщо хтось хоче підтримати роботу Антона і команди, ви можете на сайті задонатити або самій команді, або на ЗСУ напряму.
Ось посилання на Антона Фейсбук і Телеграм. Клік-клік. І в описі ви знайдете, звичайно, всі ці деталі. Антон, я тобі дякую за цей час. Дякую тобі, Андрій.